телеканалу «Твій Плюс». Сьогодні я з вами Надія Гонько, і ми будемо починати ранкову руханку танцювального направлення. Сьогоднішню танцювальну руханку ми будемо починати з таких вправ, як присід, ми виконуємо рухи колінами, це сам, також ми в цей період танцюємо руками, виконуємо ось такі рухи. Один, один, два рази. Один, один, два рази. Після цього ми виконуємо крок правою ногою вправо, назад. Виконуємо удари руками. Вихідне положення. Те ж саме виконуємо в ліву сторону. Вправо, вліву. Після цього ми торкаємося коліна ліктем. Таке ж вправо ми виконуємо два рази. Та пів оберта, два, і один повний оберт навколо себе. Літай, літай, танцювали з нами на телеканалі «Твій Плюс». Будемо раді бачити вас знову перед телевізорами. Танцюємо разом з нами. На все добре!